Спогади, захоплення та секрети започаткування власного бізнесу. Реальні історії підприємців-ветеранів об'єднали в одному проєкті документальному фільмі «Крутий заміс». Продюсер стрічки каже, ідея зародилася у нього вже давно з візиту до однієї зі столичних піцерій, власником якої виявився ветеран АТО. Тоді я збагнув, що, напевно, ветерани, які будуть повертатися, так чи інакше, будуть якісь організовувати свій бізнес, і це буде однозначно виділено в якусь окрему таку лінійку бізнесову. І я запропонував своєму режисеру Костянтину Кляцкіну, кажу, дивись, от давай зробимо таке якесь реаліті-шоу або якесь ток-шоу, де б ветерани сиділи, травили свої байки, там просто згадували про своє військове минуле. Перший сезон українці побачили навесні 2020-го. Тоді глядачі познайомилися лише з київськими ветеранами. Наразі ж знімальна команда працює над випуском уже другого сезону, і герої тепер з різних куточків країни. В одній із 10 серій можна побачити львів'ян. Мене звати Стецький Микола, я є засновник фермерського господарства «Файнабері». Ми знаходимося в селі Гончари Пустомитівського району Львівської області, де на 4-му році нашої діяльності від заснування 16-го року ми вирощуємо не просто полуницю, а весь спектр ягідних культур. Чоловік зізнається, такий досвід доволі цікавий. Жартує, немов знявся в українському Голлівуді. Така певна екзотика того всього процесу в теплицях, між грядками ми сиділи і розповідали про свої історії і десь трошечки філософствували. Сам проект дуже цікавий, він мене дуже захопив. І ще одним героєм документального серіалу став Віталій. Чоловік працює над власним підприємством, яке організовує екстремальний відпочинок у горах. Війна – це досвід, і це дуже важкий досвід, але ти, якщо пережив, ти звикаєш не ламатися, і більшість якихось побутових речей тебе не в змозі вибити. Цікаво, дуже крута операторська робота, як на мене. Непокоїть одне, кажуть герої, чи вдасться поширити та зацікавити стрічкою більше аудиторії. Адже популяризувати такі проєкти та пропагувати українських воїнів просто необхідно. Та, звісно ж, показати, що повернутися з війни – це не завжди означає розчаруватися або ж впасти в депресію. Взагалі, якщо, наприклад, дивитися статистику та там по знайомствах, та ветерани відчувають певні психологічні проблеми, потребують іноді допомоги і підтримки. Але на загал, якщо брати нам, наприклад, по злочинності чи по там кількості самогубств, цей показник нижчий, ніж ніж в цивільного населення. Потрібно демонструвати і показувати учасників АТО як не попрошайок, як не людей, які хочуть землі, чи учасників бойових дій, які нібито їздили за якимось там нагородами. Насправді тут інформація і показ зовсім інших людей, які мають зовсім іншу філософію, яку хочуть донести до загалу, до усіх людей. Режисер серіалу каже, одразу розуміли формат зйомок. Саме тому під час вибору локацій не було жодних сумнівів, будь-то ферма, піцерія чи столярня. Так би мовити, на полі самих героїв. Ми хочемо показати ветеранів такими, якими вони є в звичайному житті. Тобто максимально неформально, максимально так, як ветерани спілкуються, коли вони збираються там в компанію. Фактично, ми хотіли досягти такого ефекту такої кухонної розмови, коли там глядач, можливо, випадково опинився присутнім серед розмови, просто ветеранів. Прем'єру другого сезону запланували на середину січня 2021-го, тоді як зараз знімальна група документального серіалу «Крутий заміс» мандрує деякими містами із допрем'єрним показом кількох серій. До слова, кожна із них триває в середньому близько 25 хвилин. А от 8 серій першого сезону уже є у вільному доступі на Ютубі. Марічка Драбич, Володимир Студенний, «Правда тут Львів».